Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Підписано меморандум про співпрацю між НСЗУ та громадською організацією «Українська ліга розвитку паліативної хоспісної допомоги». Що зміниться? Про це нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Наталія Шоліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Юрій Кринишний, голова Дніпропетровської обласної організації «Українська ліга розвитку паліативної та хоспісної допомоги», експерт МОЗ України та НСЗУ. Вітаю вас. Добрий день. Пані Наталю, то що означає підписаний меморандум? Розкажіть про нього, будь ласка. Ну, я хочу сказати, що НСЗУ оплачує медичну складову паліативної допомоги вже не перший рік. І для нас важлива зворотній зв'язок і зворотня думка, тому цей меморандум, він спрямований на те, щоб покращити якість цієї допомоги, і ми будемо звертатися до громадської організації, щоб вона була для нас такою підтримкою, і щоб завдяки цієї співпраці ми почули пацієнта, тому що, на жаль, ми не можемо поки що проводити там 100% моніторинг надання послуг таких. І я думаю, що ми будемо спиратися на це партнерство. Взагалі хочу сказати, що в програмі медичних гарантій є два пакети послуг: мобільна паліативна медична допомога дорослим та дітям та стаціонарна паліативна допомога. Кому потрібні такі послуги? Паліативна допомога потрібна тим пацієнтам, які, на жаль, вони мають діагноз невиліковного захворювання і обмежений прогноз життя, і от щоб полегшити боль і знизити інші такі симптоми, для цього розроблені ці пакети, щоб полегшити якість життя таких хворих. В Дніпропетровській області 48 медичних закладів надають паліативну допомогу в стаціонарі, і 65 закладів мають договори з Нацслужбою здоров'я на надання мобільної паліативної допомоги. Що стосується оплати, я можу сказати, що укладені договори на цей рік. По-перше, кількість закладів зростає, які надають таку допомогу, і обсяг, запланований обсяг коштів, він також значно вищий, ніж у минулому році. І серед медичних закладів, які законтрактовані на надання паліативної допомоги, є і онкологічні центри, і дитячі лікарні, протитуберкульозні. Тобто мережа, вона сформована по всій області. І можна сказати, що ця збільшена кількість лікарень, вона повинна надавати більш якісну допомогу хворим. Але, на мій погляд, ці пакети, як ми вже перед ефіром розмовляли, вони повинні бути, такими, щоб збільшити обсяг коштів для лікарні. Тобто вони ж не для цього, вони для надання допомоги. І я хочу, щоб пацієнти, в першу чергу, та їхні рідні, вони знали, що є така можливість. І ми розуміємо, що паліативний хворий, він не завжди може сам відстоювати свої права. І для цього також є організація, яка може захищати права пацієнта, так? І є рідні, які можуть вивчити ці програми, які є. До речі, можна подивитися, що входить в пакет стаціонарної та мобільної допомоги на сайті Нацслужби здоров'я України в розділі «Вимоги програми медичних гарантій 2023». Там все чітко дуже написано, що повинен отримувати такий пацієнт,
від, наприклад, мобільної бригади, або коли він знаходиться в стаціонарі. Тобто це і своєчасне ефективне знеболення, і забезпечення лікарськими препаратами відповідно до нацпереліку лікарських препаратів, і медичне харчування, якщо такий пацієнт знаходиться в стаціонарі, психологічну допомогу. До речі, в мобільній команді обов'язково повинен бути лікар-психолог або психотерапевт. Якщо, наприклад, ми кажемо про стаціонар, то це обов'язково в вимогах прописано, що розміщення пацієнтів має бути в одно- або двохмісних палатах під цілодобовим медсестринським доглядом. І в цьому році також експерти, коли розробляли вимоги до ПМГ-2023, вони підтримали пропозицію, можливість спільного перебування в палаті паліативного відділення рідних і близьких дорослого пацієнта. Раніше це стосувалося лише дітей. Що стосується, наприклад, мобільної паліативної допомоги, це, ну, такий крок до наближення допомоги до пацієнта, коли він знаходиться вдома. І така мобільна бригада, вона повинна здійснити мінімум 4 виїзда до пацієнта на дом і може надавати послуги телекомунікаційним зв'язком. І я хочу зазначити, що ці послуги повинні бути доступні для пацієнта у цілодобовому режимі. І знову ж таки, я повторюю, що цю роботу ми, звісно, що будемо проводити моніторинг. В цьому році моніторинг є, ну, таким ключовим напрямком в роботі Нацслужби здоров'я України. І є вже випадки, вже лікарні почали це відстежувати, що є моніторинг медичного персоналу. Якщо, наприклад, не відповідає кількість лікарів, які повинні бути для цього пакету, заклад повертає нам кошти з того періоду, коли кількість лікарів вже перестала відповідати вимогам. Тобто, як це буває, от як колега розказував перед ефіром, що може бути сформований наказ для того, щоб зайти в пакет, а після цього там через місяць або там протягом 2 тижнів лікарів звільняють, і лікарня нібито і пакет має, і працює, а якісні послуги не може надавати. От в такому випадку у нас працює моніторинг по персоналу, і це обов'язкова вже у нас така процедура. І ми звертаємося до лікарні, що відповідно даних моніторингу ви не відповідали вимогам, тому просимо повернути сплачені за послугу кошти. В першу чергу, знову ж таки, я так розумію, що це повинно підвищити якість і повинно підвищити відповідальність лікарні за ті послуги, які вони мають надавати. Для пацієнта є контактний центр 1677. Якщо є питання, звертайтеся, вас проконсультують, вас можуть зорієнтувати, яка лікарня надає такі послуги і що робити, якщо лікарня відмовляє. Це цілодобово можна? Ні, контактний центр працює протягом робочого дня. Та субота, неділя, вихідний. Зрозуміло, дякую. Пане Юрію, які кроки були зроблені для того, щоб підписали цей меморандум? Що зміниться саме для вас?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що наша громадська організація, вона існує, особливо це Дніпропетровська обласна організація, як відокремлений підрозділ, існує з лютого 2012 року. І всі ці роки я є головою цієї організації, бачив дуже багато як би, еволюції надання паліативної допомоги. Ми повинні розуміти, що медична паліативна допомога – це тільки одна із складових паліативної допомоги, а вона ще складається, як у всьому світі, так сказати, із психологічної, соціальної та духовної. Тому тільки там, де є всі чотири складові, там можна казати, що ми надаємо паліативну допомогу. Основна роль громадської організації – це формування світогляду, який буде направлений на те, щоб ми розуміли ті умови, в яких людина опиняється, коли в ній ставиться діагноз невиліковного захворювання. І головним принципом роботи і громадської організації з паліативної допомоги у світі є принцип, що людина повинна жити до останнього дня, не існувати, а іменно жити. Тому якість життя ставиться на першу чергу. На сьогоднішній день ми бачимо, як зміни, які йдуть в нашому, ну, скажімо, законодавстві медичному, так сказати, все, по-різному до них відносимося, але я можу сказати, що саме створення такої служби, як Національна служба здоров'я України, ми оцінюємо дуже позитивно, як громадська організація. Тому що раніше ми могли спілкуватися з керівництвом лікувальних закладів, а я вам скажу, що це дуже молода у нас отрас. Ще буквально в 2015 році ми перші 5 ліжок тільки в місті Дніпрі заснували, так сказати. А зараз у місті Дніпрі офіційно є вже і відділення на загальною кількістю 100 ліжок, і окремі ліжка по лікарням, я теж буду говорити, і 550 ліжок взагалі по області паліативної допомоги. Так. Але я вважаю, це той випадок, коли якість не супроводжує завжди кількість, так сказати, себе. Тому чому така необхідність виникла в нашій... Ми співпрацювали з Національною службою, нашим департаментом, значить, і це дуже давно. 8 років, як я вже являюсь позаштатним фахівцем нашої обласної адміністрації, так сказати, і ми співпрацюємо з нашим регіональним, так сказати, відділом Національної служби здоров'я. Але це було, знаєте, на рівні умовлянь, так сказати, закладів. Там ми багато займалися освітньою роботою, тому що ви організовували виїзні цикли, так сказати, курси провідні фахівці сторони держави приїжджали сюди і формували ці програми. У місті Дніпро 17-го року працює програма муніципального розвитку паліативної допомоги з загальним фінансуванням 10 мільйонів десь в рік, яка дає можливість, так сказати, закривати практично 100% питання із знеболення і реабілітації, тобто тільки у співфінансуванні можливо все це робити. Але чим, допустимо, я вважаю дуже корисно те, що фінансуються окремі послуги, тому що зараз йде конкуренція послуг, і тільки там, де надається якісна допомога, там буде йти фінансування. На сьогоднішній день, вважаючи на те, що у нас є стан бойових дій, війна, НСЗУ прийняли рішення в цьому році, ті, хто мав пакети, по спрощеній основі на основі того, що вони написали все. Але ж, на жаль, деякі керівники лікувальних закладів, вони забувають за те, що треба відповідати за те, що там написано все. Тому я хочу сказати, що не потрібно вважати це тільки як те, що можна отримати кошти і не надавати якісні послуги. Значить, буде проводитися моніторинг і громадськими організаціями, і спільно, зараз у нас є ряд спільних дій із НСЗУ, так сказати, тому що як би, предметом цього меморандуму є визначення загальних, як чітко написано, загальних напрямків умов співробітництва в розвитку паліативної допомоги. А це і освітницькі заходи, спільна участь, і спільна участь у розробці
3 роки, як я є експертом і МОЗа, і НСЗУ, і це дає можливість вносити ті пропозиції, що ми бачимо, і вони вже на самом ділі приймаються, так сказати, до реалізації світу. Так, досвід Дніпропетровської області з застосування знеболюваних препаратів, це таблетована морфіна та фентанілова пластиря, 5-річний, який ми надали, так сказати, головний офіс НСЗУ, послужив, ну, як кажуть, основою для того, що в цьому році, серпня місяці, до програми реімбурсації внесена також таблетований морфін та фентаніловий пластир. Це означає, що в кожній точці нашої держави, так сказати, людина, яка потребує цих знеболюваних препаратів за рецептом лікаря, вона буде отримувати незалежність і фінансується для них з місцевого бюджету ціни. Це буде фінансувати держава. Це великий, так сказати, прорив в плані знеболення, тому що больовий синдром – це перше, так сказати. І тому, коли на сьогоднішній день отримують кошти, то зараз за пацієнта у нас є така здорова конкуренція між приватними лікувальними закладами та комунальними. І пацієнт вправі, я хочу, щоб пацієнти знали, він вправі обирати, кого він собі хоче за направленням, так сказати, прилашати. Направлення на нестаціонарну паліативну допомогу отримає, він може заходити на сайт, бачити, які заклади надають у цьому місті мобільну паліативну допомогу і на консультацію, так сказати, якщо це не сімейним лікарем, скажімо так, ну не може він все вирішити там, де повинні вузькі спеціалісти. Що питання госпіталізації, теж дається направлення любим лікарям зі стаціонару лікуючим згідно пакету, або лікарям сімейним. І тоді пацієнт, обираючи лікувальний заклад, в залежності від живої, так сказати, черги, на жаль, вона є, бо все одно зараз в зв'язку з тим, що в нас багато тимчасово переміщених осіб, у нас дуже багато таких пацієнтів в місті Дніпро, так сказати, збільшили значно якість, а кількість медичних працівників, на жаль, не збільшилася в цьому. Але я хочу, щоб пацієнти теж розуміли, що держава, конкретно Національна служба здоров'я України, в межах пакетів продумано забезпечення середньої, так сказати, статистичної кількості, як би, перебування, все це, і фінансування достатньо для того, щоб людина не витрачала свої кошти, в основному, так сказати, на своє перебування в лікарні. Вона може додатково собі щось придбати, але питання знеболення, забезпечення засобами, скажімо так, реабілітації, уходом пацієнтів, це для людини це безкоштовно. Тому люби, як ото говорять, намагання людині сказати, що ти повинна заплатити кошти за госпіталізацію, це протиправні дії. Людина може долучитись до благодійних внесків, якщо вона захоче, і з отриманням квитанції, все, але виключно за її бажанням. Ніхто не може у зв'язку з цим або відмовити, або відстрочити, так сказати, госпіталізацію, або ще інше, так сказати. Тому хочу сказати, що якщо такі випадки будуть, люди будуть звертатися, ми будемо теж ставити тоді перед НСЗУ питання щодо або тимчасового призупинення фінансування, або що в подальшому, якщо такі випадки будуть системою, заборони фінансування, так сказати, таких закладів, де все. І також хочу ще, тут було дуже добре сказано, що людина повинна лікуватися, на то воно і паліативна допомога, це в одно-двох місцевих палатах. Не треба набувати їх по 5, по 6 і казати, що немає цього все. Це, ну, як ото кажуть, не зовсім так, так сказати. Тому ніяких доплат там за якесь там як би, комфортне перебування, а можна ли палату на одну людину чи це передбачено вимогами. Це передбачено вимогами. Не потрібно цього робити. І ми, у нас є домовленість, тому що ми будемо і освітні заходи такі продовжувати. До речі, мій телефон, він у мене з усіх точок нашої області, там, де є паліативна допомога, я дуже добре знаю, де що і як працює, де які питання. І по питанням, так сказати, внесення записів, як правильно формувати це, щоб люди там, де працюють, отримували кошти. Ми ці питання завжди, так сказати, сумісно вирішуємо все. Але ще раз хочу наголосити, повинна бути в цьому чесність. У нас є
ще раз кажу, кожна копійка на рахунку в державі. Тому отримання коштів за ненадану послугу – це нецільове використання державних коштів. І за це може бути дуже суворе покарання. Тому не потрібно тут фальшувати і знецінювати ту паліативну допомогу, яку повинні отримувати люди, так сказати, тільки тим, щоб поповнити бюджет лікувального закладу. Дякую, пане Юрію. Добре, що ви на цьому наголошуєте. Запитання є? Підкажіть, будь ласка, ну я розумію, що ви казали, що це стосується невилікованих хворих, але ну є ж багато, ми знаємо, випадків, коли людина дуже літня, ну там 90+, там умовно, вона лежача, так? Тобто нібито немає якогось захворювання лікованого. Ми розуміємо, що ну, для її родичів це дуже велика проблема, коли така людина вдома. Чи можливо ну, пристосування у таких людей у такі заклади? Дякую за запитання. Я хочу ще раз наголосити на тому, що паліативна допомога має 4 складові. І одна з них – це соціальна. Ще з 2013 року у нас в законодавстві України є така послуга, як паліативна допомога на дому в системі соціального захисту. Тому кожна людина, от ми коли виїжджаємо і бачимо, що вона, ну скажімо так, ну, на сьогоднішній день термін паліативного пацієнта, він дуже, так сказати, розмитий, скажімо. І на сьогоднішній день ми, медична паліативна допомога надається виключно найбільш вразливим верствам населення, ті, які онкозахворювання, больовий синдром, перев'язки і так далі. Але ж ті люди, які на сьогоднішній день не мають змоги, щоб хтось за ними догляд, є така послуга догляд на дому, і ми надаємо в такому случаї рекомендації, звертаємося і рекомендуємо або пацієнту, або самі пишемо направлення таке, що просимо місцевий центр соціального захисту, просимо взяти під нагляд таку-то, таку-то людину, так сказати. За неї закріплюється соціальний працівник, і вона отримує догляд соціальний, скажімо так, на дому. Якщо така людина на дому не може отримувати, для цього є у нас, скажімо так, койки соціального догляду. Це, скажімо так, для осіб похилого віку та інвалідів. Ми розуміємо, що це слабка ланка на сьогоднішній день між медициною і соціальним. І цим користуються так називаємі, от, скільки ми знаємо, таких от, ну, приватних сірих хосписів, як їх називають. Це нічого не має, як би, з паліативної допомоги, це просто догляд за цим пацієнтом. Але ми на сьогоднішній день, і Ліга в цьому ми свого листа, якого ми опрацювали, направили і до міністра охорони здоров'я, і наш голова Ліги Василь Князевич. Князевич Василь Михайлович, теж була там зустріч з ним. І ми рекомендуємо, і це буде опрацьовуватися з Національною службою здоров'я України, ввести також до пакету паліативна допомога наряду з відділеннями паліативної допомоги, відділення так називаємо сестринського догляду, де такі пацієнти, там можливо їм повинні тільки консультація, може раз там на тиждень і все, але вони повинні отримувати ті ж лікарські засоби. Найбільш такі послуги, вони затребувані в сільській місцевості, де ми розуміємо, що лікарні на сьогоднішній день вони оптимізуються. Лікарень, де просто люди знаходяться та живуть, практично не буде, так сказати. Але отакі соціальні ліжка, як раніше, я пам'ятаю, вони дуже були поширені в соціальному захисті свій час, так сказати. І це питання соціальне, так сказати. Тому майбутнє – це за такими ліжками по догляду. І це навіть по системі там, економічної класифікації – це не відноситься до медичних послуг. Є такі послуги по догляду. Є спеціальний квит для цього. Дякуємо, пане Юрію, дякую, пані Наталію. Нагадую, ми сьогодні говорили про підписаний меморандум про співробітництво між Національною службою здоров'я України та Українською лігою розвитку паліативної та хосписної допомоги. Гостями нашої студії були Наталія Шоліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ, Юрій Криничний, голова Дніпропетровської обласної організації Українська ліга розвитку паліативної та хосписної допомоги, експерт МОЗ України та НСЗУ. З вами була Тетяна Кирянова, а зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».